Пошук інформації, комп'ютерні технології, онлайн-покупки та спілкування у мережі вже давно стали частиною нашого життя. Однак, окрім зручності, це і широке поле для діяльності аферистів. З інтернет-шахраями борються фахівці з кібербезпеки. Головним їхнім завданням є забезпечення захисту інформації підприємства, країни або громадянина. Таких спеціалістів готують у Хмельницькому національному університеті. Ми відкриваємо сьогодні цей регіональний кластер з кібербезпеки як майданчик для співпраці між нашим університетом, а також підприємцями, бізнесом, державними установами, силовими структурами для того, щоб обговорити питання якісної підготовки фахівців з кібербезпеки. На регіональному кластері зустрілися як онлайн, так і офлайн представники близько 30 підприємств, як приватних, так і державних. А також до обговорення долучилися американські партнери, котрі поділилися своїм досвідом зі студентами. Запрошували банки, запрошували представників облгазу. Я бачив провайдери Хмельницький інфоком, прийшли представники, представники Хмельницькгаза, Обленерго. Тобто достатньо широкий спектр тих, хто вже усвідомлює необхідні забезпечення кібербезпеки і тих, кому це питання цікаве. Частина з них, можливо, ще не усвідомлює того, що воно їм потрібне. Частина навіть не знає, що свого часу в них викрадали їхню конфіденційну інформацію. Частина з цим вже стикалася. Головна мета регіонального кластеру – це все ж таки двосторонній зв'язок між бізнесом та студентами. Адже одна сторона зацікавлена в пошуку вправних спеціалістів, а друга – в робочих місцях. Для підготовки висококваліфікованих фахівців нам дуже важливо почути саме ваші побажання і вимоги щодо необхідних знань і практичних навичок наших випускників. Представники підприємств розповіли про свої специфічні особливості роботи, а в університеті врахують ці нюанси у своїй навчальній практиці для кращої підготовки фахівців з кібербезпеки.